Ну, треба сказати правду. На жаль, спочатку не змогло взагалі. Ми довго багато чого не знали, і ви не знали. Знали поодинокі люди, які могли тільки про це говорити. Тому мистецтво мовчало. Коли ми дізналися там, на нашому материку, про Голодомор, а це було практично за кілька літ вже до здобуття незалежності, тобто якихось 25 літ назад, то ми паралельно дізналися про ще один термін, не менш жахливий, цей термін «розстріляне відродження». Це також період 33-34 років, який відноситься до мистецтва українського. Тобто початок 30-х років був настільки спланований, коли в один момент успішно відбувалася українізація під приводом скрипника, активно відбувалося встановлення професійної культури, причому єдиної професійної культури, вона не мала кордону між собою на Дніпрі, бо в Харків в кінці 20-х, на початку 30-х років їздили і Василь Барвінський, і Нестор Нежанківський, інші музиканти, тобто створилася якась єдина національна культура, але відбувся, ось власне відбувся з початку 30-х років той злам, що московське керівництво вирішило по-іншому, і якщо селянство винищувалось Голодомором, то інтелігенція просто розстрілювалась. Тобто інший вид смерті, до цього виду не можна шукати способи, який з них є гуманніший, бо кожен з них є просто жорстокий. І тому не було особливо кому про це писати твори, ті композитори, які залишились, очевидно, було зрозуміло, що вони мусили бути толерантні до влади. І, напевно, через то писав писати музику, чи Ребуцький, чи Косенко, чи Вериківський, чи Козицький. Пішли ж Козицький на Голодомор 20-х років відгукнувся. Зрештою, як багато поетів і письменників тоді ще можна було писати. А ось про 30-х, про Голодомор 30-х років ті ж письменники писали дуже мало. І писали вже тут, в діаспорі. І, власне, одним з перших такі рядки, і чому саме ми про це мовчимо, написав Юрій Клен. Хто знав, хто вів смертям і стратам рік, де фільм, який нам показав би голод, отой проклятий 33-й рік. Ніхто цього не показував, нічого не було. Звичайно, один з таких яскравих перших описів цих подій – це був Улас Самчук, який написав свої твори ще в 30-х роках. А згодом ще один свідок Голодомору Василь Парка написав «Жовтий князь», де він писав цікаві речі. І одну цитату я вам прочитаю, бо вона говорить не стільки про Голодомор, а говорить про нас, про тих, про Східну Україну, про ту Україну, яка була під керівництвом більшовицької Росії, і чому вона мовчала. Отже, він пише: «Численні селища вмирали поспіль, і над усією дольністю невідтерпимих страждань і найвимушливішої всенародної смерті через радіопродуктори всюди по країні прозвучало глумливе проречення самого генсека. Жить стало лучше, товариші, жить стало веселіє». Хто жив в Союзі чи 20, чи 30, чи 40 років тому, пам'ятає ту фразу, але ніхто не знав, до чого вона відноситься. Вона відноситься ось до цієї теми. І, як Василь Барка писав, все разом мало вигляд якоїсь зловісної сатанічності. Отже, до нас це усвідомлення прийшло від вас, прийшло, звичайно, від цього континенту, з Північної Америки, частково з Канади, частково з Сполучених Штатів, від вас, як вас називають українці, діаспори, що така біда була. І зі здобуттям незалежності, як казав пан професор Юрій Ланюк, завдяки ініціативі фундаторів меценатів у світлій пам'яті Мар'яна та Івана Коців, вони кілька років поспіль проводили музичний конкурс на написання кращих творів на висвітлення цієї теми. Я мав честь ці роки, перші роки незалежності, очолювати Львівську спілку композиторів, який відповідальний секретар, і практично був директором цього фестивалю
з трудом передоровою знайшов книжечку, вона є зараз рідкістю, але я її залишу тут у вас. Це був фестиваль пам'яті жертв Голодомору композитори України, який відбувався 20 літ назад, в квітні 1993 року. На тому фестивалі протягом тижня виконалось, напевне, з півсотні музичних творів, цих творів, які замовляв, які визначає переможців оргкомітет на чолі з паном Мар'яном Коцем. Прозвучало творів більше, ніж 30 композиторів, і тоді це був великий здвиг духу, страждального духу української нації, що ось є така тема, і ми на неї відгукнулись. Багато з тих творів отримали своє життя, і вони війшли в історію, вони далі продовжують виконуватись. Перш за все, це великі твори найвизначніших, найвідоміших українських композиторів, таких як Івана Карабиця, це була молитва Катерини, чи Євгена Станковича, чи Валентина Бібіка, плач і молитва. Серед тих творів був і твір Юрія Ланюка, який ви щойно почули, про що він говорив. Згодом, в тому ж 93-му році, був написаний, напевно, ну, на мою думку, один із знаменитіших творів на цю тематику. Це реквієм пам'яті жертв Голодомору, чи по-іншому панахіда за померлими з голоду Євгена Станковича на тексти Дмитра Павличка. Напевно, дозволю собі буквально ще два слова сказати про це, бо ну, ось вам покажу, є такий гарний ескіз плакату. Слова Павличка, музика Станковича, народний голос Ніна Матвієнко, чтець Василь Ілашчук. Це все відбувалось у Львові якихось три місяці тому. Я мав честь диригувати цим твором з симфонічним оркестром Львівської філармонії, зі зведеними хорами практично всього Львова. На жаль, так задумувалось, текст мав читати Богдан Сильвестрович Ступка, перший виконавець цього твору, я різні перетвори, він не дожив до цього дня. Не міг приїхати на львівську прем'єру Євген Станкович через погіршення стану здоров'я. Але цей твір відбувся у Львові двічі в один день. Таке рідко буває. Таке рідко буває, особливо, коли йдеться про, на жаль, про твори на національну тематику, чи про твори такого спрямування трагічного. Але ми бачили ажіотаж. Ми відчували, що люди хочуть це почути. Ми робили в один вечір два концерти. Два рази зал Львівської філармонії був переповнений. Це свідчить тільки про те, що великі трагедії великих народів, скажімо так, образно, в широкому розумінні, завжди знаходять свій відгук у великих мистців свого народу. І якщо я зараз говорю про Євгена Станковича, він відгукувався на всі великі трагедії і відгукується. Колосальний знаменитий його твір «Музика рудого лісу», присвячений пам'яті трагедії Чорнобильської катастрофи, чи колосальний його твір «Бабин Яр», написаний на початку тих же 90-х, присвячений пам'яті іншого народу, який так само невинно постраждав під час Холокосту. І ось його панахіда за померлими з голоду. Сьогодні говорили з паном Уліяном. Може, раптом зійдуться зірки так, що цей твір і буде виконаний тут. Невідомо. Тобто рух зірок на небі ніколи є не тільки незбагненний, але невідомий. Але і сьогодні, завершуючи цю короткий такий, навіть не реферат, кілька пунктів на цю тему, але і сьогодні ви почули багато музики, також вже, дозволю собі сказати, і визначного, і відомого майстра, композитора сучасності в Україні, пана Юрія Ланюка. І останнім твором, мабуть, ми підведемо цю, з одного боку,
музичну риску, як портрет, творчий портрет Юрія Ланюка, з іншого боку підведемо риску цій доволі сумній темі голодомору в Україні.
As we come to the close of our program, I would like to thank all our guests and our sponsors, the Ukrainian Federal Credit Union, some of whom, who have always been generous sponsors, and also the Spachna Foundation and the Holodomor Committee for their generosity.